повномасштабна війна, вона тільки прискорить серйозні проблеми в Росії. Тільки в Росії прискорить. Ну, важко собі, скажімо так, уявити, що от територію, яка є більшою там в Європі, я маю на увазі держава Україна, що можна просто так завоювати і 40 мільйонів населенням, 42, так? І якось утримувати тим більше. Тобто, ну, навіть якщо найгірший сценарій, мовно кажучи, все, забомбили там, все, зайняли, зайшли, а що далі? Тоді що, треба 40 мільйонів людей знищити? Щоб, ну, це ж нереально. Бо в нас 1 до 3, якщо брати в кількісному населенні. То я думаю, що там будуть серйозні проблеми. Про ядерну зброю, ну, знову ж, це все, скажімо так, кордон з Білорусією, кордон з Росією, це все ж піде туди ж, на жителів Російської Федерації. Далі, ну, є ж атомні електростанції, є хімічні заводи, до речі, не тільки в Україні, але й в Росії. Тобто це все, це шлях насправді в нікуди. І в першу чергу якраз на території, я би сказав так, євразійського континенту. Бо як я говорив про фінансового карлика Росії порівняно з Сполученими Штатами, я думаю, що ми і усвідомлюємо, що з точки зору озброєння це, в принципі, приблизно те саме. Ну, не дивлячись на ядерні оці ракети.